Без зайвих слів, зліва Realme 12 Pro Plus, справа Galaxy S24, на фоні епічна музика і поїхали! Але перш ніж ми перейдемо до камери, дозвольте задати вам одне питання. Чи можете ви назвати виробника смартфонів, у якого анонс бюджетної моделі викликає інтерес на рівні з флагманами? Звісно, ви можете пригадати легендарні Redmi Note 10 Pro чи Poco F3, та й Samsung A-серії з року в рік користуються чималим попитом. Але я маю на увазі зовсім не статистику продажів. Сформую питання по-іншому. Яка компанія руйнує стереотипи про бюджетні смартфони? Яка компанія додає в смартфони те, що раніше вважалося прерогативою виключно флагманів? Як ви вже здогадались по назві відео, мова йде про компанію Realme. Зануримось в історію. На початку 2022 року Realme представила модель 9 Pro Plus, де вперше серед бюджетних смартфонів був встановлений сенсор Sony IMX766 з оптичною стабілізацією. До цього цей сенсор ставили лише на флагманах, таких як Xiaomi 12, Oppo Find X5, Honor Magic 4, ну і так далі. А ще Realme 9 Pro Plus міг похвастатись лінійним вібромотором та супершвидкою, як для 2022 року, зарядкою на 60 Вт. І все це в смартфоні всього за $350. Усього через 8 місяців в листопаді 2022 року компанія Realme презентує 10 Pro Plus. І знову техноблогери в шоці. Вперше бюджетний смартфон отримав безрамковий екран-водоспад зі сертифікацією HDR10+ та DCI-P3. Galaxy A52 на його фоні виглядає якимось пристроєм з далекого-далекого минулого. Проте не всі фанати оцінили відмову від сенсору IMX766 на користь Samsung HM6 без оптичної стабілізації. Хоча перехід на 108 мегапікселів таки дав свої плоди. Компанія Realme запевняла, що телефон може робити знімки 3X майже без втрати якості. І так, дійсно, при гарному освітленні він на рівних тягався з Galaxy S21 FE, в якому встановлений телеоб'єктив з трьохкратним оптичним збільшенням. Але при поганому освітленні магія Realme вже не діє. У 2023 році компанія пішла ще далі. У модель 11 Pro Plus встановили сенсор аж на 200 мегапікселів і ще більш прокачали цифровий зум. А над виглядом задньої панелі працював колишній дизайнер Gucci. І ось я тримаю в руках 12 Pro Plus. Замість дизайнера Gucci вони покликали на допомогу якогось відомого часового майстра, і я мушу визнати, що такий варіант задньої панелі мені подобається значно краще. Але найголовніше це те, що Realme зрозуміла, що прокачувати цифровий зум вже нереально, і додала не просто якийсь там телеоб'єктив, а перископну камеру з оптичною стабілізацією. Щоб ви розуміли, таке рішення встановлено на флагманах Vivo X100, Oppo Find X7 та OnePlus 12. Але, звісно, окрім самого сенсору, велику роль відіграє оптика і алгоритми обробки. Тому давайте перевіримо все це на практиці. І тут ніяких поблажок Realme не буде. В суперники додаємо флагманський Galaxy S24 з трьохкратним оптичним зумом. Як ви вже бачили на початку відео, 30-кратне приближення на Realme видає кращу картинку. Це чітко видно по кількості шумів та деталізації мосту. Але ви можете зі скепсисом зауважити, мовляв, ну це просто смаз, можливо невдалий кадр, давайте ще одну сцену. А давайте. Ось 10-кратний зум. Зверніть увагу на листя дерев. Складається враження, що фото ліворуч було зроблено в листопаді, а праворуч десь в жовтні. Хоча насправді вони були зроблені з різницею в 1 хвилину.
По кольорам та експозиції мені більш подобається Samsung. На Realme черкаська батьківщина мати якась занадто темна. Але навіть в темних місцях Realme зберігає купу деталей. Якщо витягнути тіні в графічному редакторі, відразу стає зрозуміло, хто є хто. Та навіть без обробки зверніть увагу ось на цей паркан. А ще телеоб'єктив Realme здатний робити шикарні макрознімки. На таке не спроможний ні флагманський S24, ні жоден з прямих конкурентів в середньому бюджеті. Так, деякі смартфони вміють робити макро на ультраширик, але поки ви будете підносити впритул камеру, бабка чи метелик злякаються та полетять. Ну добре, з телеоб'єктивом ми розібрались, і тепер давайте перейдемо до основної камери. Якщо в Realme 10 Pro Plus було 108 Мп, в Realme 11 Pro Plus 200 Мп, то скільки ж тут? 300? 400? А ось і не вгадали, 50. Realme пафосно заявляє, що ідентичний сенсор Sony IMX890 стоїть на флагманському OnePlus 11 і взагалі не в мегапікселях щастя. Ну, тут вони праві, але чомусь замовчують, що OnePlus 11 це по суті єдиний флагман 23-го року, у якого стояв цей сенсор, оскільки усі інші конкуренти вже перейшли на більш просунуті модифікації. А по-друге, Sony IMX890 це по суті той самий старий добрий IMX766, який стояв ще в Realme 9 Pro Plus. Але якщо не брати до уваги технічну складову, а просто оцінювати фото, то в мене нуль зауважень. Realme підтягнули алгоритми обробки, тепер ви вже не побачите кислотних кольорів чи перешарпу. Звісно, основна камера не викликає такого вау-ефекту, як телеоб'єктив. Ну просто класні фото, як для середньобюджетного смартфону. А от де китайці зекономили, так це на ультраширику. Realme вже 5-й рік поспіль додає крихітний сенсор Hynix на 8 мегапікселів. Конкуренти в цьому ціновому діапазоні пропонують вже більш якісні 12-мегапіксельні ультраширики, іноді навіть з автофокусом. І, до речі, про конкурентів. Зараз якраз я готую детальне порівняння камер Galaxy S21 FE, Realme 12 Pro Plus та Motorola Edge 50 Pro. Це єдині смартфони в бюджеті до $500, які пропонують чесний трьохкратний оптичний зум. Буде цікаве та пізнавальне відео, тому підписуйтесь. Виникає логічне питання, якщо це фотоімба за $400, чому вона так і не стала хітом продажів? Чому люди обирають Samsung, Poco, Redmi, BU айфони, але не його? Скажу прямо, те, чим так пишається Realme на презентації, нікому не треба. Це сумно визнавати, але терміни фокусна відстань, перископний телеоб'єктив майже не тригерять аудиторію. Навіть якщо б Realme наважилась на 5-кратний оптичний зум, це б не вплинуло на ситуацію на ринку. Візьмемо для порівняння наш 12 Pro Plus і його повну протилежність за ті самі гроші – Poco X6 Pro. Realme – це класні камери і вишуканий дизайн, а Poco – це потужний ігровий процесор, ну а камера і дизайн зроблені по залишковому принципу. І як показує статистика, X6 Pro по всьому світу продається в десятки разів краще. Глобально проблема полягає в тому, що відсоток мобільних фотографів значно менше, ніж відсоток мобільних геймерів. А ще є категорія людей, кому не треба ні камера, ні ігри. Вони купують, наприклад, Samsung чисто через бренд. Я вже мовчу там про власників айфонів. А на компанію Realme, зокрема на модель 12 Pro Plus, припадає просто якась мізерна частина продажів. Можливо, тоді хоча б серед фотографів Realme користується попитом? Як виявилось, також ні. І тут справа не в тому, що Realme не виправдав їх очікування. Просто фотографія – це хобі не для бідних. Погляньте в інтернеті, скільки коштує full-frame камера, об'єктиви під різні задачі та аксесуари. Людина, яка витрачає на це купу грошей, або тим паче заробляє на цьому гроші, скоріше за все доплатить декілька сотень доларів і придбає безкомпромісний флагман, ніж бюджетний телефон з акцентом на камеру. Чи можу я вам рекомендувати Realme 12 Pro Plus? Так, однозначно. Чи користувався б я ним як своїм основним смартфоном?
Так, а чому б і ні? І мінуси, які в нього є, для мене абсолютно не критичні. Але якщо є вибір 12 Pro Plus за $400 чи базові, чи, як кажуть, ванільні флагмани Oppo чи Vivo там за $600, я б все ж доплатив. Ну а компанії Realme я хочу виразити величезний респект. Вони створили унікальний, але майже нікому не потрібний смартфон. Маркетологам Realme не вдалося переконати аудиторію, що вулична фотографія – це краще, ніж рубатися в Genshin Impact на максималках. Ну, напевно, співчуття – це не зовсім правильна емоція до багатомільйонної компанії, але я дійсно вважаю, що 12 Pro Plus отримав незаслужено мало уваги від покупців. Ну, а якщо ви вважаєте, що моє відео отримало незаслужено мало уваги, можете поставити лайк чи залишити коментар. Дякую за перегляд, фотографуйте, розвивайтесь та обирайте правильні гаджети під ваші потреби. Побачимось!